Як поліпшити якість протезів для захисників? Відповідний інтенсив для українських медиків провели у Львові протезисти зі Швеції та США. Вікторія Балицька була на заході і розкаже розлогіше. Для ветерана Віктора Потапова це вже п'ята примірка протезу руки, над яким працюють українські та іноземні протезисти. Віктор важке поранення дістав цьогоріч у липні на Донеччині внаслідок ворожого обстрілу. Втратив ліву руку. Побратима за 200 лі ми хотіли його забрати. І ми пішли просто на штурм. Щоб забрати і побрати. На протезування ветеран очікував більше 2 місяців. Тепер фахівці мають підібрати всі комплектуючі протезу, щоб у майбутньому Віктор не відчував незручностей. Має бути розслаблений, а тепер його треба натягнути. Тобто де вниз і назад. Вниз і назад. Протез для Віктора виготовляють під час всеукраїнських навчань. До одного із львівських центрів протезування приїхали 4 фахівці із Швеції та США. А переймають досвід протезисти із столиці та 6 областей України. Олег Биковець із Полтави. За 4 доби ми навчилися виготовляти протези плеча та передпліччя за методикою американською. З їхніми комплектуючими виробами вона дещо відрізняється від наших методик. Українським протезистам теж є чим поділитися з іноземними колегами. Ми привикли працювати обмеженим обладнанням та обмеженими інструментами, тому звичайно ми могли б їх навчити, так скажем, з мінімальних комплектуючих зробити фінальний результат, щоб він був повністю функціональним. Кількість пацієнтів, які потребують протезування, значно перевищує можливості української галузі, оскільки кількість поранених значно збільшилася, але виховати велику кількість протезистів, щоб забезпечити цю потребу, на жаль, не виходить. І тому ми мусимо використовувати ресурс і іноземних наших спеціалістів і колег, з якими можна обмінюватися досвідом. Основна увага інтенсиву на протезах верхніх кінцівок. Протезування верхніх кінцівок є складнішим, ніж нижнім, в певному роді, через те, що верхня кінцівка не здатна покрити усі аспекти, які є в руці. Навіть, як я зараз говорю, я жестикулюю. Людина з протезом цього робити не може. Іноземні колеги прагнуть навчити українських протезистів максимально індивідуальному підходу до кожного пацієнта при виборі комплектуючих для протеза. Українські протезисти мають дуже високий професійний рівень. Але йдеться про те, що ми їм пропонуємо нові методи і підходи. Всеукраїнські навчання для протезистів відбуватимуться і надалі. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».